Так, мені кажуть, що ми вже в етері. Вітаю вас, друзі! Всім доброго вечора. З вами, як завжди, я Сергій Стерненко. Радий вас вітати, бо я вас не чую і не бачу. Ось на подкасті під назвою «На розкрут». Сьогодні буде дуже цікава розмова з паном Денисом Штілерманом, який є головним конструктором компанії Firepoint. Компанії, яка допомогла росіянам отримати чимало горя, біди, збитків і, сподіваюся, допоможе завдати нашому ворогу іще більших втрат безпосередньо на його ж власній території, тому що війна має повертатися туди, звідки вона і прийшла. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю вас. Як ваші справи? Війна, які справи. Поки не переможемо, будуть такі справи. Таке собі. Ми сьогодні будемо не тільки спілкуватися, а й традиційно будемо розігрувати гарні призи. Сьогодні є аж 3 прекрасних ножа. Перший ніж – це від компанії, а не буду називати, бо ця компанія нам не надавала цей ніж на те, щоб ми його розігрували. Це прекрасний ніж з гравіюванням співучасник Русарізу та логотипом нашого фонду, який ви можете виграти за донат від 300 гривень, закинувши на банку, яка є в описі до цього відео. Ось ми визначимо переможця вже наприкінці цього ефіру, тому поспішайте. Я сьогодні планував ніж розігрувати один, але пан Денис приніс іще 2 ножа, тому у нас сьогодні буде 3 переможців, яких ми визначимо наприкінці подкасту. Тут є ось отакі ножі. На ножнах написано Firepoint, а на самих ножах латиною написано То, якщо не ми. «Хто, якщо не ми». Тобто такі ножі ви можете виграти сьогодні, задонативши на Русоріз. В будь-якому випадку донатьте, допомагайте нашому війську, тому що, як я постійно кажу, в наших розіграшах програють тільки і виключно росіяни. Так, будемо починати. Да. Ви були головним конструктором в одному із оборонних інститутів Міноборони Російської Федерації. Я дивився ваше інтерв'ю минуле, яке було у Гордона, передивився деякі інші. Можете розповісти, чим ви там займалися і як ви гадаєте, чи ваші розробки зараз може використовувати Російська Федерація у війні проти України? Так, я був головним конструктором з автоматичних систем керування. Я розробив там низку окрів. І не окрів, які потрібні було зробити для того, щоб перевести зв'язок і керування російською армією на сучасний рівень, тому що тоді в них було 6 різноманітних протоколів обміну даними, і там, наприклад, піхота не бачила ПВО, не бачила флот, і навпаки. Тобто було 6 різноманітних протоколів, які ніяк друг з другом не перетинались. Був розроблена концепція. Дуже я радію, що вони її не реалізували, тому що інакше б їм для зв'язку між підрозділами не потрібно був ні Starlink, нічого інше. Було б розподілений зв'язок, була б така межмережа по всьому фронту розкинута. І це я дуже радію. Це почалось в 2007-му, закінчив я це робити в 2008-му, після того, як вони почали агресію збройну проти Грузії. Я пішов. Але там вже в 2007 році було зрозуміло, що все перейде на планшети і на такі мобільні девайси, і все буде. Ну, і в них цього не з'явилось. І саме головне, що я виніс для себе, що той рівень розкрадання, який в них там є в армії, це неймовірно. Я можу приклад навести там. Коли там перший неокр був, це Заря-21, який, як зараз пам'ятаю, в чому він полягав. Треба було 6 протоколів різноманітних свести в один, а один, поки всі переходять на цей один спільний протокол, роздавати на 6. Я думаю, це стенд такий, 8 комп'ютерів, які повинні друг з другом спілкуватися вільно. Добре, так, думаю, скільки це може коштувати, розробка програмного забезпечення, думаю, там все загалом буде коштувати менше, ніж $200 тисяч, все, щоб там всі їх там бредові, так, думаю, що, вони напишуть 100% десь там 2 мільйони, десь це 50 мільйонів рублів буде, щоб там десь собі заробити, ладно, Бог з ним там. Як ви думаєте, скільки він коштував цей округ? Я думаю, пару мільярдів рублей.
Мільярд 350 мільйонів рублів. Майже вгадав. Да. І оце після цього там я як дивлюсь на всю цю оборонну галузь, я там дуже розумію, як там розкрадались гроші. Те саме було з панцирем. Я розповідав там у Гордона, що там людина вчилась на 2 курси молодше мене, його там отруїли аргоном. Тому що панцир просто нічого не бачив, як ми бачили у Сирії, як ми бачили у війні між Вірменією та Азербайджаном. Угу. І нічого не бачив він на початку нашої війни. І тільки зараз вони вирішили цю проблему з фаром. У них зараз інша проблема з'явилася. Їх все менше і менше стає. Мені один знайомий діпстрайкер, який, скажімо так, має можливість спостерігати в онлайн режимі, як він працює по цілях. Він каже, що вони стали панцирі називати куколдами, тому що коли вони працюють по деяких цілях, буває цілі пріоритетніші за панцир. І от вони можуть кружляти біля панциря, а панцир вже просто стоїть і навіть не стріляє, тому що вже немає чим. Таке трапляється. Ну так, і немає чим, і зараз треба віддати належно нашим інженерам і всім, хто нам допомагає Україні. Там багато закордонних інженерів, які роблять вироби, які там дуже гарно працюють з панцирем і з різноманітним ПВО. Це дуже гарно. І дійсно у них ракет вже нема. Ми теж це бачимо. А ви вивчаєте російську систему протиповітряної оборони? Та ні, в мене там поки що інший напрямок. Це зараз там балістичні ракети та створення нашої ПВО. Це дуже цікаво, про це теж поговоримо. Але я не можу не поставити це питання, тому що коли я готувався до етеру, і багато людей просили теж вас запитати, який реальний вплив на діяльність компанії може мати пан Міндіч, тому що компанію Firepoint публічно із ним пов'язували, я зобов'язаний це запитати. Ну, ніякого він не має. Я власник 97 та там 0,5% акцій. Мій там друг Єгор 2,5% акцій власників. Все. Більше нікого нема. Пан Міндіч намагався купити нашу компанію. Там 50%, коли ми виграли там конкурс, я не знаю, чи змагання діпстрайкерів, коли потрібно було прилетіти під впливом реба та влучити у ціль. Після цього у нас там була ціла низка людей, які там казали, давайте ми вам дамо гроші там. І ми з ним спілкувались неодноразово, він там наполегливо мав намір купити, але ми розійшлися, тому що його ціна була дуже низькою. Але наскільки я знаю, ви влітку минулого року виходили на протести. Коли була атака на НАБУ. Да, була. Ходив 2 рази. Ну, розкажіть, а як виникла у вас ця ідея створювати дрони та ракети? З чого все почалося? Да, це почалося з того, що ми почали допомагати якось війську, я почав купувати дрони, потім я побачив, що там якісь там іноземні дрони, які несуть там 15 кілограмів на 400 кілометрів, коштує там $200 000. Я подивився, думаю, ну це якась несенітниця, давайте ми щось зробимо значно краще і значно дешевше. І ми зробили дрон. Це тепер. І зараз ми ще його дешевше зробимо, тому що нам не потрібна буде зовсім ніяка GPS-навігація. Які були перші запуски, пам'ятаєте, ваших виробів? Я не пам'ятаю. Це були удари по Росії вже? По Росії, звичайно. Звичайно, по Росії. Перший запуск – це ми А-50 у Таганрогі знищили, наскільки я пам'ятаю. Непогано, як для дебюта. Ну так, для успішного дебюту, тому що це ж було навчання, навчання це діло таке. Ти навчаєшся, всі навчаються, виробляють тактику застосування, поки там це все виробитися, все буде добре. Так, мені це дуже знайомо. Я не розробник, але маю певну дотичність до інновацій на тактичному рівні. І будь-яке рішення, воно ніколи одразу не буває ідеальним. Воно потребує обкатки, зміни, випрацювання методичних рекомендацій по застосуванню, тактики застосування і так далі. Це досить довготривалий процес. Ми від початку розмови зібрали вже 100 000 гривень, і це прекрасно. Я закликаю вас донатити на Русоріз, реквізити є в описі і в закріпленому коментарі. А за донат від 300 гривень ви можете виграти один із 3 оцих прекрасних
ножів, які ми розіграємо вже наприкінці цієї розмови. Тому долучайтеся, донатьте, допомагайте нашому війську. А завтра, до речі, ще буде великий збір на нову цікаву технологію у галузі FPV, яка надасть нашому війську перевагу. Це такий коротенький анонс, так що завтра також буде дуже-дуже важливий збір. Не пропустіть. Ви казали, що у вас на підході буде робота дронів без навігаційних систем? Це без взагалі, чи це Без, оптична без. навігація? Да, оптична навігація, да. Просто оптична навігація, яка оптичний мап-метчинг, нічний, який там працює на низьких висотах. Наявність оптичної навігації, системи розпізнавання цілей, а також системи наведення на ціль. Якщо це все зробити в комплексі, то можна отримати повністю автономний продукт, якщо я не помиляюся. Так, Це так наступний ми плануємо. етап? Ні, це не наступний, це вже існуючий етап, який ми випробуємо. Тобто, щоб дрон без участі взагалі людини міг навіть виявляти потрібні йому об'єкти. А який? Дивіться, там дрон, який несе там 60 кілограмів. Звичайно, коли ми летимо і бачимо якусь там С-400 або С-300, ну, це варто. А так, Високопріоритетно, зазвичай ми якісь будівлі руйнуємо. І якщо ти маєш там зображення будівлі і зображення місцевості навколо до місії, то там за декілька годин ти можеш там все навчити нейронку, і вона прилетить прямо туди, куди ти скажеш. Угу. Або образи можна ще завантажувати, по ідеї. Так, да, можна образи, але тут я думаю, що вони вже так наїлися за останній час то, як ми вибиваємо їх ППО, що зараз вони теж почнуть з них робити якісь одоробла, як з танків. Тому що вже ну, це така кількість, ми там на скільки відсотків більш ніж в 3 рази, ніж за попередні 3 місяці вибили. Ну, з того, оборони, що я спостерігаю зараз, у них дуже багато об'єктів лишилися абсолютно неприкритими. Там тимчасово окупований Крим зараз вибивають. Ну і я бачу, Онікс лупили. Це означає, що немає засобів для прикриття цих пускових установок. Потім, от сьогодні вночі били Кстовський нафтопереробний завод. Це дуже захищена ціль, до якої було раніше складно дістатися. Ну там колись давно уражали, я пам'ятаю, але не так, щоб дуже сильно. Це ж один з там 5 найважливіших нафтопереробних заводів Російської Федерації. І я бачу, що в них ППО поступово виснажується. Це хороша тенденція, не може не тішити. Як ви вважаєте, ваша компанія – це високотехнологічна структура, чи це, як висловився гендиректор Rheinmetall, домогосподарки із 3D-принтерами? Я би хотів, щоб ви прокоментували цю заяву. Ну, дивіться, як ви ставитеся до такої я оцінки? Я думаю, що там вже гендиректор неодноразово зрозумів, що помилився, тому що буквально на наступну добу вийшла речниця Rheinmetall та вибачилась. Але, як правильно сказав Мадяр, Україна не те, що робить інновації, Україна зробила революцію в цій війні. Абсолютно. Да, революцію. І те, як зараз розгортається війна у Персидській затоці, це дуже-дуже доводить. І на превеликий жаль, всі країни, які входять там у вісь зла, там Китай, Іран, Північна Корея, Росія, вони дуже обмінюються знаннями та досвідом. Так. А країни Заходу, країни добра, вони як сиділи своєю дупою на intellectual своїй пропиті, і вони ніяких там нічого, ніяких висновків не роблять. І ми це бачимо. Вони навіть деякі з них досить зверхньо дивилися на наші напрацювання. Так, вони дивилися, і зараз вони бачать, що вони нічого не здатні зробити. Але ви ж розумієте, яка неймовірна перевага є над Іраном. Над ним повністю працює Starlink. Ви можете зробити кілзону там 150 кілометрів, отак от. Те, що росіяни намагалися зробити у нас нещодавно до того, як їм відключили. До того, як їм відключили. Якщо би у нас працювало над Росією Starlink, там ніякий військовий би там до кордону би, я утрирую, але то, що ми винесли все там кілометрів, там, не знаю, на 1500, що можна, це 100%.
Вони б там ховали і тикалися. Мені здається, що якби над Росією працював Starlink, Да. це ще було би одним із факторів, який призвів би до її розпаду, оскільки сприяв би поширенню забороненого контенту всередині 100%, Росії да. з тим, як вони зараз блокують інтернет. Ну, вони там ж знищили супутник свій показово на орбіті і там забруднили там купу інших орбіт і показали, що в них ніяких там, ну, це була така, я думаю, Та, я психологічна атака, налякали там власників супутників. Тепер ці власники дуже обережно ставляться до Росії. Ваші найбільш відомі вироби це наразі Мгм. FP1, це Deep Strike дрон. Напевно, один з, якщо не наймасовіший по застосуванню для ударів Мгм. по цілях на території противника. FP2 це Middle Strike. Для глядачів Deep Strike це те, що літає далеко, там умовно 300 плюс кілометрів. Middle Strike це умовно 150-300. Мгм. Middle Strike має більшу БЧ. Да. І FP5, тобто Фламінго. Да. Які ураження кожним із цих продуктів вам найбільше запам'яталися? Ой, да я не пам'ятаю. Про FP1 це кожен день щось горить, і добре, що горить. FP2, не знаю, там FP2 це коли там хлопці одночасово там в одну будівлю залетіло, було дуже таке цікаве double penetration. Потім як ми іскандери переслідували, коли вони від нас тікали. Це в Криму було? Ні, це було в Брянській області і Ага. у Курській теж. Ми переслідували, вони від нас тікали. А що ще було? Ну, не знаю. Якісь кораблі, щось таке. FP5, ну, напевно, Воткінськ, і це дуже добре, що ми подивилися, що там при влучанні в один цех згоріло 2, тому що ми там не жаліємо, кладемо цирконію так добряче. І якщо був там збіднений уран, то б згоріло 5 цехів, а не 2. Але поки що дають тільки цирконії, тому згоріло 2. Наскільки вироби FP1, FP2, FP5 є українським продуктом? Я маю на увазі ступінь локалізації, якщо це можна озвучувати. Да, можна. Ви знаєте, зараз камери наші, Україна, CRP-антени наші. Польотний контролер ми купуємо на ринку, але у будь-який момент в нас все відпрацьоване, ми перейдемо на свою плату. Вона є, але це не має сенсу розгортати ще одне виробництво. Ну, просто немає ніякого сенсу. Я думаю, там FP1, FP2 – це більш ніж 90%. FP5 один тільки елемент не українського виробництва. І те саме в наступних балістичних ракетах все буде наше. Наступні балістичні ракети – це FP7 7 і і FP9. 9. Да. Розкажіть про них. Ну, це FP7 – це клон С-400 російський. Ми поки не маємо сікера, головки самонаведення і не маємо інтеграції з радаром, використовуємо цю ракету ППО, яка дуже маневрена і має дуже великі поверхні для того, щоб бути маневреною, як балістичну ракету. Зараз ми її кодифікуємо, очікуємо там підтвердження, ну, будемо робити там іспити на сусідах. І Вони все. твердопаливні. Да, вони повністю твердопаливні, тверде паливо наше, заливаємо ми самі, все робимо самі, окрім однієї деталі. Те саме буде у FP9, все те ж саме. Польотний контролер наш, сервоприводи безлюфтові наші, все наше. А в чому різниця між цими двома балістичними ракетами? Ну, FP9 спочатку будувалася як балістична ракета, і вона не ракета ППО, і вона більш орієнтована на балістичну ракету, в ній там в певні обводи. І вона така, і летить вона на 800 кілометрів, 800-850, в залежності від бойової частини. Бойова частина до 800 кілограмів. Я дивився, як вона має виглядати, то вона, по ідеї, і по швидкостях має бути досить пристойно. Да, 2400 в неї буде швидкість, і дуже велика швидкість буде влучання у ціль, тому що ми не будемо
Я не знаю, навіщо всі скидають перед цілею швидкість, да, там, да, 800 метрів Якщо на секунду. кінетична енергія може завдати додаткових руйнувань. Та навіть ні, ти просто значно швидше долаєш дистанцію, і значно менше ймовірність перехоплення тебе ППО. Значно менша ймовірність. Якщо ти можеш виконувати анти-ППОшні маневри і на цій швидкості. А ми рахуємо, ми розуміємо, що ми можемо. А коли можна чекати, що українська балістика вашого виробництва піде в серію? Зараз тільки буде успішне застосування. У нас повністю готове виробництво під FP7, і під FP9 теж ми будуємо виробництво, закінчуємо будування. Тобто це цього року, коротка Цього перспектива. року, да. От ми з вами зараз говоримо про одразу кілька продуктів. Да. Та дрон Deep, дрон Middle Strike. А вони нічим не відрізняються, окрім бака. І там, мабуть, Різна бойова частина. Да, різна бойова частина і якесь обладнання, там, Starlink. Далі ми говоримо з вами про крилату ракету Да. Фламінго, вона ж FP5, і 2 види балістичних Да. ракет. Це робить приватна компанія. Да. Моє питання: чому приватній компанії вдається в досить короткі строки реалізовувати такі проєкти? А на державному рівні, ну там Угу. наші КБ досить довго народжують подібні рішення. З того, що народили наші КБ, ну можна Нептун згадати в 2 модифікаціях зараз є, Мгм. щонайменше, та але в іншому про роботу українських ракет, ну принаймні на широкий загал публічно нічого не чути. Ну, дивіться, все, що ми робимо, це не ракети, це дрони. FP7 – це балістичний дрон, FP9 – це балістичний дрон. Чому? Тому що ми ніколи не кодифікуємося як ракети. Щоб пройти ту бюрократичну лабіринт, який вони вибудували ще з часів Радянського Союзу, це треба втрачати роки і ще роки. Я не розумію, навіщо. Там є якісь іспити, які мають сенс, і купа нікому не потрібних іспитів. Якщо б ми не спростили процедуру кодифікування для дронів у березні 22-го року, Угу. нічого б з цього не було. Угу. І ми це робимо тільки тому, що у галузі кодифікування дронів бюрократичне навантаження там найнижче у світі. Так. І це тільки і це дозволило вижити нашій країні. По Тому дронах що- за пару місяців можна повністю пройти кодифікацію, інколи за тижні. Та. Да, якщо у вас все працює, у вас є підтвердження Мгм. враження, ви принесли документи, вам все підписали, на цьому все. Оце найкраще. Якщо вже є бойові Да. застосування, то найпростіше кодифікувати. Да. Все. І це один-два тижні ви маєте кодифікований виріб, який можуть закуповувати вже військові. А якщо кодифікувати якусь ракету, а ще ракету авіаційного пуску, це півжиття ви втратите і все. То треба міняти нормативку. Звичайно, треба міняти нормативку і треба позбуватися того, що не потрібно. Ми ж бачимо, що яку перевагу дали дроні. Вони нас врятували, коли в нас не було снарядів. Абсолютно. І якщо б не FPV-дрони, я навіть не знаю, що б там було з фронтом у 23-му році, коли у нас було повне припинення допомоги. Угу. І на початку 24-го року у нас не було ніякої допомоги. Та там до квітня 24-го. До квітня це було. 24-го року нічого не було. Да. До речі, про дрони ми зібрали вже 219 тисяч від початку розмови, і цього недостатньо, як і нашої з вами русофобії. Я все ж таки наполягаю на цьому слові, бо ми тут трошки сперечалися на Да. початку, як правильно казати. Ви казали мізорусія, правильно? Да, так? на Мізарусі. Я все ж таки вважаю русофобія, тому що русофобія має ширше значення. Це також і огида, відраза, і ненависть. Коротше, росіяни мають дохнути в промислових масштабах. Для того, щоб це ставало реальністю, нашому війську потрібно дати більше засобів, тому що на війні, я думаю, пан Денис підтвердить, на війні ніколи не буває достатньо засобів. Скільки б ти не Да. надав будь-якому підрозділу дронів чи там куль, патронів і так далі, ніколи не буває достатньо. Тому треба поставити до війська більше безпілотників. Я закликаю вас зробити донат. Банка є в закріпленому коментарі. І в описі до цього відео. А за донат від 300 гривень ви можете виграти один із 3 прекрасних ножів. За перше місце буде ніж з гравіюванням співучасник русорізу. До речі, зараз в мене на телеграмі вийде фотка, можна буде людям показати, де будуть всі 3 ножа зображені, і її можна буде вивести на екран. Так от, за перше місце співучасник русорізу з логотипом нашого фонду і руків'ям таким джинсовим. Прикольний ніж.
Я б хотів мати такий в колекції, але хтось його виграє. І за друге та третє місце 2 ножі від компанії Firepoint, які приніс пан Денис з написом латиною «Хто, як не ми». Долучайтеся до збору і пам'ятайте, що в наших розіграшах програють виключно і тільки росіяни. Ну, і ще одне питання, яке лідирувало просто в коментарях, коли я анонсував нашу сьогодні з вами розмову. Коли українська балістика полетить на Москву? Ну, дивіться. Будемо сподіватися, що у цьому році. Скоріше за все, у цьому році це все трапиться. Я не бачу ніяких перепон. Крім Цього. російської системи ПРО. О, ні, вони не здатні перехоплювати. В них немає ніякого досвіду у цьому. Ну, атакамс перехоплювали. Атакамс, да, там з 13 запущених атакамсів один вони перехопили. Це було так. Ну, я знаю випадки, коли трошки більше Трошки перехоплювали, більше, але я- атакамс це ж не класична балістика. І ні, це дивіться, і ми не виготовляємо балістику, ми виготовляємо аеробалістику. Атакамс має дуже низьку швидкість приходу у ціль. Дуже низьку. Мгм. Вони там. Я розумію, чому це робилось у попередні часи, тому що у попередні часи не було можливості моделювати швидкісті вище, ніж за 3 Мах. Розумієте? Мгм. І тому вони збрасували, щоб робити на маленьких швидкостях, які проти ПВОшні маневри впевнено, і не зруйнувати там корпус ракети і все інше. Тому що моделювати можна було впевнено тільки польоти на таких доволі низьких швидкостях. Після них там дуже похибка моделювання швидко зростала. Мгм. Зараз ми знайшли, як це побороти, і ми впевнено моделюємо вже на більш високих швидкостях. Тому у нас там, я думаю, буде значно більше швидкості переходу. А про те, щоб вони перехоплювали велику кількість атакамсів, я не чув. Та те, що я бачив, це не дуже велика. А саме головне, що треба не 1-2 запускати, а там Ага. 20-30. Та, треба Це- масово бити. В принципі, Да. тут ми можемо повчитися у противника, до Да, речі. да. Тактиці застосування балістики. Да. Він вже дуже багато, на жаль, варіантів випробував на нашій країні. Ну от і я мрію про той день, коли це повернеться до них. Ось тим паче, що я бачу, що в них зараз я досить багато вивчаю там Угу. Росію. Мені це цікаво вивчати противника. І я бачу, що зараз у них війна стає, напевно, найбільш непопулярною від початку самого повномасштабного вторгнення в силу багатьох факторів. І от коли почне пробивати по Москві, Да. я думаю, це буде дуже цікаво. Власне, я до чого це веду? У вас є доктрина, московська логіка. Розкажіть про неї. Ну, це не моя доктрина, це така Росія це моноцентрична держава, де все те знаходиться у Москві. І все, що трапляється за кордоном Москви та Рубльовки, ніяк бомонд російський не хвилює. То ми можемо там Вони не спалити. всі в курсі, що Білгород частина Росії. Да, вони не всі в курсі, що Білгород взагалі існує, і все. Що Курськ взагалі існує, що Брянськ, що таке Брянськ. Це вони значно краще знають Європу та якісь там курорти, ніж там географію Росії. І поки там спокійне, мирне життя, вони ніяк не будуть про це думати. Я теж думаю, що Росія впаде у декілька днів. Ми навіть не помітимо і не зрозуміємо, чому це так швидко сталося. І це може статися в будь-який момент. Будь-який момент, і це 100% станеться, тому що в них нема ніякого тилу. В нас дуже великий тил – це Європа. Я сподіваюся, що рішення з Орбаном буде прийнято якесь. Чекаємо ще тиждень. Ще тиждень, да, чекаємо тиждень, подивимося, що там буде. І ми зараз бачимо, як ми наносимо там впевнені удари по нафтових переробці, по всіх По експорту. по експорту. Да. Якщо у нас буде політична воля, і у нас буде впевненість, що у нас буде там свій бюджет, я думаю, ми там за личні дні перекриємо увесь експорт і їх нафти з Балтійського та Чорного моря. А це близько 80% загалом їхнього експорту. Да. Так. От я багато повторював там вже пару років навіть в своїх випусках 4 назви: Усть-Луга, Туапсе, Приморськ, власне, і Новоросійськ. Та. Да. Я просто був дуже радий, коли почали лупити Усть-Лугу і Приморськ. Це просто, ой, як це гарно. Да, дуже.
Так. Але чому про Москву я вирішив ще так поговорити? Я вчора вивчав соціологію нову Мгм. від Лівада-центру. Власне, звідки я також і зробив висновок, що війна Мгм. найменш популярна, але насправді вірити російській соціології будь-якій, а тим паче Центр, Лівада-центру, так. це себе не поважати. Втім, все одно, якщо російська офіційна соціологія, а іншої там просто немає, показує, що настрої погіршуються, це означає, що вони значно гірше, аніж вони показують в 100%, дійсності. да, це так. Так, і дійсно така тенденція, по-перше, є, що війна, ну, там, за припинення війни зараз, по-моєму, 64% виступає, за продовження 20 з чимось. Мгм. Але там є розбивка по регіонах, де хто як підтримує продовження війни. І от найвищий рівень підтримки війни у Москві. Тобто там, де найменше прилітало. Нема ніяких наслідків для Так. їх сьогодення. Розумієте? Так. Тому я теж переконаний, що коли Україна почне активніше діставатися до Москви, просто наскільки я розумію, зараз це проблематично, оскільки ну дійсно навколо Москви серйозна вибудована система та протиповітряної оборони. Але коли ми зможемо її долати, то тоді настрої можуть змінитися і в самій Москві. І тоді все стане дуже дуже цікаво. Так, від початку нашої розмови ми зібрали вже 351 тисячу гривень, і це чудово. Продовжуйте закидувати на Русоріз, тому що нам треба хоча б 500-600 тисяч, а краще і більше зібрати за час цього подкасту. Тим паче, що за плюс-мінус півгодини ми розіграємо 3 ножа. Кожен з них ви можете виграти за донат від 300 гривень на банку, яка є в описі до цього відео або в закріпленому коментарі. Долучайтеся. Так, що ще хотів у вас запитати? Таке дискусійне питання, на яке у мене не те, щоб немає відповіді, вона в мене загалом є, але я час від часу сумніваюся, наскільки моя позиція правильна. Мгм. От у нас і у противника принципово різний підхід до масштабування безпілотних засобів ураження. Та не тільки засобів ураження безпілотних, а в цілому. Що я маю на увазі? Якщо говорити про там, FPV або Мгм. Deep Strike, Страйки, да. то у нас максимальна дерегуляція, і є дуже багато різних виробів, як люблять казати військові, зоопарк. І вони всі між собою відрізняються, десь є певні схожості. І кожен з цих виробів по-своєму розвивається, по-своєму еволюціонує. Деякі не еволюціонують, по-різному буває. Противник же пішов зовсім іншим підходом. Він взяв одну платформу, яка працює, там Герань або Шахет, або Гербера, вона теж вже стала мультиплатформою, Мгм. або у випадку там з FPV це там ВТ-40 FPV-дрон на радіозв'язку, або КВН на оптоволокну. От вони взяли робоче рішення і роздають всім іншим підприємствам завдання, щоб вони виготовляли таке саме. Той же шахет не тільки в Алабузі вже робиться, а й в кількох інших місцях Російської Федерації. Тобто у них такий протекціоністський стиль масштабування засобів ураження, а в нас він більше з дерегуляцією. Що краще? Краще розвивати щось одне, чи краще мати дерегуляцію і щоб був зоопарк? Так, дивіться, конкуренція це дуже важливо. Вона дуже підштовхує не сидіти на місці і не там почувати на якихось лаврах. Розумієте? І це дуже важливо. Дуже важливо, що у нас ідуть якісь розробки постійно. Постійно хтось щось винаходить, і далі це там конкуренти починають там теж це розробляти, але це якась втрата часу. Дивіться, коли у нас були надії, що буде фінансування до Нового року, і було розуміння, що буде закуплене все, що виробники зможуть виробити, ми перестали бути конкурентами виробників діпстрайків. Я не можу казати нічого про FPV, тому що я там нічого не знаю. Ці виробники діпстрайків перестали бути конкурентами, стали тільки партнерами. Тому що нам сказали, ми викупимо все, що ви заробите. І далі ми започаткували таку ініціативу, що ми збираємось і повністю обмінюємося досвідом. Ну, це гарно. Ми повністю, зараз це да. почали на базі Міноборони по Да. FPV робити з виробниками. Повністю обмінюємося досвідом. Тобто
там є якісь сесії, де ми там беремо і розповідаємо, хто який досвід має в інерційних навігаційних системах, у інтеграції, далі, який досвід мають у CRPA-антенах, що. І всі ділимось досвідом. Але це, на превеликий жаль, закінчилось. Тому що зараз у нас, ви самі знаєте, стан з бюджетом, що цей кредит досі не дійшов, і закупівлі якось так і у повному обсязі не йдуть, тому всі там кажуть, що Так, зараз перехідні контракти. зараз перехідні контракти. І що я думаю з цього плану? Я думаю, що нам треба взяти приклад такої країни, як Ізраїль. Що це значить? Нам потрібно зробити спільну базу знань для всіх стратегічних підприємств, куди зараз є законодавство, яке, наприклад, зобов'язує. Наприклад, компанії Firepoint замовляють якусь там безкінечну кількість виробів. Ми кажемо, ми не здатні це виробити. І тоді у держави є право забрати всю конструкторську документацію і передати якимось іншим виробникам. Так? Щоб вони виконали державне замовлення. Виконали державне замовлення. Причому це не тільки Такий підхід і у Штатах був під час Другої світової, якщо не помиляюсь. А що зразу зроблено в Ізраїлі? Вся є спільна база знань. І там якісь знання лежать безкоштовно, а якісь знання, ти знаєш, що ось там в мене є якась алгоритм запобігання спуфінгу. І за того, щоб його інсталювати на один дрон, виробник хоче 1000 євро, наприклад. І він підтверджений такими-то іспитами. Роялті, просто роялті. Но ти вже не йдеш і не робиш там, не вигадуєш колесо по кругу. Таке ж дуже важлива ідея, яку я запропонував, зараз вона починала якось рухатися дуже швидко, це спільна база знань, щоб було виложені усі креслення українського ВПК з часів УСРСР. А чи не буде ризику з іншої сторони, що противник може дістатися? Всі креслення українського ВПК за часів СРСР, вони є в Москві, а в нас їх нема. Всі ці знання є у Москві, у Кацапів, а в нас їх немає. І ми не можемо, ми по колу ходимо і винаходимо все. Це КБ Южне, наприклад. Все. КБ Южне, ПХЗ, там що у нас, Арсенал, Артема, все. Дуже велике. Ти ходиш і по колу винаходиш все час від часу. Треба зробити таку певну базу знань і щоб там все лежало у відкритому доступі. Давайте після етеру ще пару слів поговоримо з вами на цю тему окремо. Це дуже цікава ідея. Дякую. То все ж таки, що краще? Один масштабний шахет? Ні. Краще зоопарк зі спільною базою знань. Від початку розмови ми зібрали 500 тисяч гривень, 500 000. Це прекрасно. Чудово, не зупиняйтеся, продовжуйте закидувати на русоріз. Тим паче, що за донат від 300 гривень ви можете виграти один із 3 прекрасних ножів. Я думаю, фотка вже є, і ми можемо показати людям. Так, можемо. Зараз у вас на екрані з'являться фотки ножів або фотка. Ось. Один з цих 3 ножів ви можете виграти. Ми розіграємо їх вже наприкінці нашої розмови, тому поспішайте, часу лишилося не так, щоб вже багато. Ще таке питання. Як ви ставитеся до експорту в умовах війни? Так, залишки експорту озброєнь. Виробничих спроможностей – це дуже важливо мати можливість експортувати, якщо у вас є якісь залишки виробничих спроможностей. Спочатку виконали держзамовлення, спочатку виконали замовлення, які надійшли вам від наших партнерів для ЗСУ або для Сил оборони, і потім можете експортувати все, що у вас є. Всі залишки, які ви можете виготовити. Це дуже важливо. Все. Це, і я не бачу, треба зробити якісь прозорі правила, які будуть дуже легкі, просто ввести якесь там мито, там 10%, 20%, 30%. Для всіх одне і те ж саме.
Просто ви підтвердили, ви все виготовили, все, експортуйте, будь Ну і ласка. тільки у визначені країни, напевно. Ну, звичайно, не у Росію, не у Китай, не І не у приватним Угорщину. компаніям. А Чи тут можна Та дискутувати? тут можна дискутувати. Ви знаєте, я би експортував куди завгодно, але ви розумієте, тут дуже часто там приходять якісь запити: дайте нам 10 FP перших, поставте, або там 4 фламінго. Ну, все зрозуміло. Я кажу, давайте я вам краще покажу всю конструкторську документацію, щоб ви там не розбирали їх. Ви йдіть далі самі, якщо зможете виготовити, то робіть їх. Це з-за кордону такі Да, запити? за кордоном такі запити, да, ну, розумієте, я кажу, ну, щось смішне. Вони не розуміють головного, що питання не тільки у виробах, Да. питання в досвіді, який має Україна. Да, досвід і в цілій екосистемі, яка зараз розвинулась, і в постійному співробітництві між військовими та виробниками. З цього нічого з не буде. енд-юзерами постійна комунікація. Енд-юзери, О. і це саме головне. Обмін досвідом це саме головне. От ми коли працюємо з інноваціями, ну бо ми як фонд, ми стараємося не бути просто фондом, який купує дрони. Да. Це легко. Просто купувати дрони, ну нічого складного в цьому немає, якщо є фінанси. Але ми стараємося бути фондом, який намагається шукати постійно інновації, їх імплементувати в військо і використовувати оцей фінансовий ресурс як інструмент первинного масштабування нових технологій. Ми так робили, наприклад, з дроном-перехоплювачем Sting, який зараз є наймасовішим по збиттю шахедів. Ми так робили до цього з дронами-перехоплювачами проти російських розвід БПЛА, вони з'явилися раніше. І зараз будемо ще з однією технологією так працювати теж, тобто забезпечувати первинний етап масштабування. Поки держава перейде до контрактів, все одно треба якась бюрократична процедура, вона займає час, ми не будемо цей час втрачати, ми будемо швидко масштабувати готове рішення, щоб воно вже знищувало росіян. І підхід який? Ми завжди працюємо від підрозділа, від енд-юзера, від оператора цих безпілотників. Ми не придумуємо, що йому потрібно. Ми йдемо до нього і питаємо, що вам потрібно. І оцей зв'язок, він дає найкращий фідбек. Просто. І це те, чого немає у наших партнерів. Я наводив приклад пару разів останнім часом. Американці на Близькому Сході розпочали війну. І вони мали близько 10 тисяч перехоплювачів, які до цього вже працювали в Україні, американського виробництва. І вони в них не запрацювали там. Там були деякі технічні нюанси, бо і інший клімат, і так далі. Але ключове, чого не було у американців, це досвіду, по-перше. По-друге, як це рішення має працювати в рамках єдиної системи. Тому навіть якщо розберуть FP1, FP2, без урахування нашого досвіду, воно так не запрацює. Не запрацює 100%. Так. Як зараз виглядає компанія Firepoint? Як вона буде виглядати в майбутньому? Які у вас плани ще? Плани, якщо я можна казав, щось розповідати публічно. це створення панєвропейського антибалістичного щита. Тобто в ППО. В ППО, да. Це тому, що у нас є клон навіть про С-300, С-400, але значно легший, тому що він цілком композитний, на відміну від С-400, яка цілком алюмінієва та магнієва. Зробити ми кажемо всім європейським компаніям, дивіться, ось у нас є виріб, який з самого початку був розрахований на перехоплення балістичних ракет. Які ще не здатні були робити антипПОшні маневри, як сучасні іскандери на перекелетрові, тому їх дуже достатньо тяжко перехоплювати навіть патріотами. Але ця ракета дуже маневрена, вона розроблялась, а саме головне, вона дешева. А ще саме головне, ми даємо вам доступ до програмного забезпечення цієї ракети. Ви можете побачити, що ніяких кіл-свічей в нас нема. Ми, якщо її поставимо вам, ми ніколи її не зможемо ні вимкнути, ніяк не вплинути на її боєздатність, розумієте? Так, як партнери. Як партнери, так. І що ми кажемо? Приходьте на наших балістичних пусках, тренуйте свої радари. Це зараз можна вони робити тільки в Америці. Кожен запуск – це більше $5 мільйонів. І дозволяють їм тренувати радари тільки на старих, цілком алюмінієвих ракетах. Ми кажемо, приходьте,
Ми вам дамо можливість тренувати ваші радари на наших композитних ракетах. Але ми від вас вимагаємо одне. Нам не потрібні гроші, ми від вас вимагаємо одне. Те саме, що ми надали вам. Дайте зробити аудит вашого софта, щоб ми бачили, що ви не маєте ніяких кіл-свічей і що ви ваш радар не можете дистанційно вимкнути. Угу. Все, або ваш командний центр, або ваш аплінк. Далі я впевнений, що всій Європі потрібно мати супутникове угрупування. Зараз Європа відстала дуже сильно у питанні супутників. Навіть від росіян відстає. Да, навіть від росіян. Там вона дуже відстає. І там зараз там космодром, який має там у Норвегії, він дуже на півночі, дуже дорогі запуски. І таке бюрократичне навантаження, що там отримати дозвіл на пуск, це якісь там півроку, це у найкращому випадку. Ви знаєте про бюрократичне Так. навантаження. От космодроми – це ще така історія. Так. А в мене один знайомий розповідав мені історію, що в одній з країн, не будемо казати, в Так. якій, на військовій базі у військових інструкція, якщо над ними літає безпілотник, то вони мають сховатися і завмерти. Тому що нема процедури збиття цих безпілотників, і щоб цю процедуру зробити, треба дуже багато часу. Ні, ну це 100%. Да. Там і треба. Ми запропонували також на таких принципах, які вже у бізнесі завжди використовуються, як асиметричне шифрування, як там розподіл часу, условний таймшер, побудувати сумісну там панєвропейську супутникове сузір'я. І це дозволить не те, що кожна країна буде свої супутники будувати. Якщо у вас там відкритий софт, ви розумієте, що вас ніхто не вимкнеть від цієї системи, то це дозволить всім країнам скинутися з грошима і за дуже незначні гроші побудувати зв'язок над усією планетою, побудувати свій кодований GPS, який буде тяжко спуфити, і побудувати свої шпигунську мережу супутників. Все. А ви думаєте, GPS можна зробити таким, щоб його було дуже тяжко спуфити? Ні, дивіться, зараз у росіян є кодований GPS, і у американців є кодований GPS. Єдине, як зараз спуфять кодований GPS, це ставить приймач у одному місці, потім по оптоволокну транслюють сигнал у інше місце, і там його через імітатор супутникового поля виспризують. Угу. Все. Але на це є зовсім інші там прийоми, як такий спуфінг дуже легко детектувати, якщо ви порівнюєте вхідний сигнал з інерційною навігаційною системою. Ви його дуже легко відкриєте. Так, розумію. Яка це перспектива по часу, якщо ми говоримо про проєкти щодо створення систем протиракетної оборони? Це вже не ППО, це ПРО, якщо ми говоримо про Да. перехоплення балістики. Думаю, кінець 27-го року вже буде перше перехоплення ми зробимо. Ого. Да, ми вже там залучили купу європейських компаній, і саме головне, ми це робимо на свої гроші. Ми не беремо гроші там у держав, і ми будемо залучати гроші тільки після успіху у перехопленні. До речі, про гроші. А Да. наскільки дорогі ті рішення, які ви постачаєте, якщо це можна публічно озвучувати? Да, вони там найдешевіші зараз у війську, у своєму класі, наскільки я розумію. А наскільки дорогою буде очікуватися, наприклад, якщо це зараз можна Да. говорити про калькуляцію, там протиракета для перехоплення балістики? Бо Дивіться. те, що зараз у американців, це Да. мільйони доларів за один постріл. Да, дивіться, зараз ми очікуємо наступне. Перше, якщо буде головка самонаведення, то це буде десь 1750 за постріл. Якщо її не буде, це буде 500 тисяч. Але це все одно дозволить перехоплювати, тому що ми будемо отримувати координати цілі. 500 тисяч – це в 5-6 разів дешевше, ніж пуск ПАК-3. Да. І це ракета значно більше, яка летить значно далі. Але і дивіться, саме головне – це інтеграція. Інтеграція з радарами, з командними центрами, з дата-лінками. Всю цю інтеграцію ми почали проходити. Це За ваксами.
з аваксами, якщо американці не дадуть таку, або СААБами. Нам же ж передавали. Або Та, СААБами, та. або Ну, вони по СААБами. класу ж теж Да, авакси, теж авакси, фактично. да. Таке питання. Да. Не про ракети, Мгм. але про нашого противника. Я знаю, що ви дуже активно виступаєте за вигнання Російської Федерації з Організації Об'єднаних Націй. Да. Мені ця тема дуже цікава, тому що я свого часу вивчав те, що не працює, міжнародне публічне право Да. і право Світової організації торгівлі, на яку просто наплював американський президент, впроваджуючи тарифи, тому що це прямо суперечить статуту Світової організації торгівлі. Звісно ж, я вивчав і статут Організації Об'єднаних Націй, історію виникнення ООН, і не тільки. І я тоді був наївним студентом, який ще вірив в те, що міжнародне право буде працювати. І міжнародне гуманітарне право буде працювати, думав я. Як з'ясувалося, я дуже сильно помилявся. Тож моє питання таке. Чи є сенс виганяти Російську Федерацію з ООН, враховуючи імпотенцію цієї структури? І якщо навіть і так, то який може бути практичний механізм? Як це зробити на практиці? Дивіться, да, зараз, на превеликий жаль, це міжнародне право виконують тільки ті, хто не має ніяких намірів його порушити. Тобто дуже порядні країни, скажімо так. Всі інші поклали на нього вже давно, але є головне але. Там Медведєв, незважаючи на те, що він алкоголік, це друга людина у Росії. Там в інтерв'ю Лемон сказав, що Росія базується на 3 стовпах. А ви думаєте, Медведєв дійсно друга людина в Росії? Ну, за положенням, зараз, да. За своїм бюрократичним положенням, да. За бюрократичним. За бюрократичним положенням, да. Так-то я не знаю, що там у тому російському бомонді зараз... Складно визначити, на якому місці вже Путін. Да. Він сказав, що Росія базується на 3 стовпах. Перше, це її тисячолітня історія, де вони взяли її, не знаю. Друге, це найбільший ядерний арсенал у світі. І третє, це місце постійного члена Ради безпеки ООН. Росія єдина країна в світі, яка там знаходиться незаконно повністю. Вона просто В змінила статуті вона не табличку. вказана. Вона не вказана, вона змінила табличку. Китай теж не вказан, бо вказан Тайвань. Але вони Китай зайшов на місце Тайваня через голосування не у Раді безпеці, а у Генасамблеї. Генасамблеї. Абсолютною більшістю. Що він сказав? Да, що не абсолютною більшістю, простою більшістю. Хіба простою більшістю голосів. Простою більшістю голосів. І це було 2 рази. Тобто вони у 2 етапи. Спочатку вони сказали, що це питання там неважливо, можна його так рішати, а потім вони вирішили голосування. Це було, і коли кажуть, що це було при підтримці Америки, це повний булшит, тому що Америка там, можете почитати Нью-Йорк Таймс ці часи, вони там блокували, вони на 10 днів відкладали і голосували проти визнання Тайваню. То по ідеї, простою більшістю можна змінити. Можна просто дивіться, яке питання було поставлено: чи є належним представником усіх народів, населяючих Китай, Тайвань? Ні. Все, після чого пройшло, потім після чого Тайвань вигнали. А тепер наступне. Чи є правонаступником СССР? Ні, правда. Чи є належним представником всіх народів, які проживали на території СРСР, Російська Федерація? Ні. Все, до побачення. А було як з Північною Африкою. Просто взяли Credential Committee, проголосували і все, там запитали, а дайте, а ще саме простий, там, полісмен на вході, дайте, будь ласка, ваші папери. Що? Нема? Ну, вибачте. Поїдьте, знайдіть. Це єдина країна у світі, яка ніколи не ратифікувала статут ООН. Розумієте, є там депозитарій у Держдепі США, де всі країни, куди повинні здати ратифікований статут ООН. Єдина країна, яка це ніколи не робила, це Росія. І друге. Вигнання – це така граната на столі перемовин. Раз. Друге. Ну, я думаю, що Росія, якщо її виженуть з Радбезу, то вона взагалі зробить демарш в цілому з організації. Так ні, її виженуть. Ми її не виганяємо з Радбезу, ми її виганяємо з організації, тому що вона навіть в ООН незаконно присутня, не тільки в Радбезу. Вона, на відміну від України, вона ніколи не була, не підписувала ні статуту, нічого. Друге.
Проти Росії можна зараз, згідно з прецедентом, який був під час Корейської війни, United for Peace, накласти всі ті самі санкції, які наложені на Північну Корею. Чому? Тому що коли член, там постійний член Ради безпеки ООН порушує санкції, які сам ввів, то питання відносно Так. цього переходять від Ради безпеки до Генасамблеї. І можна простою більшістю голосів накласти ті самі санкції на Росію, що накладені зараз на Північну Корею. Це ніхто не робить. Я не розумію, А чому. хто основна перепона? Генсек? Ні, основна перепона була якась там. Ну, дивіться, цю аферу з Росією створили. Це дуже легко. Можна Полтораніна послухати, можна послухати колишнього представника. Це створили з угоди і Великобританії, і Сполучених Штатів. І тобто ті люди, які це створили тоді, вони зараз теж мають якусь вагу, і вони самі свій злочин покривають, розумієте? І все. І тому я дуже закликаю там зробити якийсь тиск, підписати петицію по вигнанню Росії з ООН і ще покласти ще одну гранату на стіл перемовин. Що ми можемо, крім петиції, зробити для цього? Ми, як країна, можемо поставити перед Радою безпеки питання, що Росія торгує і обмінюється З Іраном. озброєнням з Північною Кореєю. Ой, з Північної Кореї, так. І ввести проти неї санкції. Звичайно, Росія заблокує це. Після цього ми просто кажемо: от тоді, хлопці, ми користуємось United for Peace прецедентом і переносимо це на голосування у Генасамблеї. Тобто це питання до нашого МЗС. Так, це питання до нашого МЗС. І МЗС, за що я дуже вдячний пану Сибігі, почав у цьому напрямку дуже працювати. Вони створили з ініціативною групою UnRussia.UN якусь спільну комісію. Там іде робота з цього питання. І я сподіваюся, що будуть якісь значні просування в цьому питанні. Дай Бог. Від початку розмови ми зібрали вже 700 тисяч гривень, і це чудово. Але скоро будемо визначати переможців, хто виграв 3 ножа, ну точніше, 3 переможців, які виграли по ножу. Так що долучайтеся, за донат від 300 гривень виберете участь у розіграші. Переможців ми визначимо наприкінці нашої розмови, і це буде доволі скоро. Таке питання. Як ви вважаєте, чи здатна Україна перемогти Росію? Так, звичайно. Ми здатні перемогти Росію. Більш того, нам для цього потрібно, напевно, лише тільки гроші. Ми можемо зараз наявними засобами уражень повністю перекрити весь, там 80% їх нафтового експорту за одну добу. Я би додав, крім грошей, потрібно ще Воля, наша воля. воля і організація. Воля і організація, так. Но Росія посипеться за 1-2 дня, і ми 100% її переможемо, якщо там пересилимо, як каже Богдан Кратевич, своє ниття. Да. І Далі я не буду там продовжувати, і тому наші що вас внутрішні проблеми. заблокує YouTube. Але я приєднуюся до цих слів. Я вважаю так само, що у нас є унікальний історичний шанс здобути стратегічну перемогу над нашим противником і поставити крапку в тому протистоянні, яке триває вже кілька століть, в тих спробах поневолити, знищити наш народ, які Московська імперія постійно намагається реалізувати. І нам дуже важливо це зробити. Дуже важливо, тому що тут от деякі люди думають, що ця війна, вона там за території чи за Донецьку область. Ця війна не за територію. Росіян не цікавлять території. Росіян цікавить знищення нашої держави і розмивання нашої нації, щоб вона припинила своє існування. Політична нація, щоб зникла, бажано десь штурмуючи там Варшаву. От таке бачення у росіян. Який ваш рецепт перемоги? В принципі, ви вже на нього відповіли, на це питання. Перекрити нафтовий експорт і далі почати такі наносити ураження по Москві. Але я думаю, що і перекриття нафтового експорту там десь на півроку буде достатньо.
Та навіть то, що ми дивилися по Усть-Лузі і по Да. Приморську, воно вже дуже боляче вдарило. Дуже боляче. Я думаю, вони більше мільярда доларів втратили внаслідок цих атак, щонайменше. Да. Та. А це ж матиме довгостроковіші наслідки з огляду на те, що там працювали, я так розумію, по системі, бо Киришський нафтопереробний завод відноситься до цієї ж системи, Да. Усть-Луга, Приморське, це все на Балтику йде. Працювали ще по одному НПЗ, забувся Ярославський назву. МПЗ на тому самому. А нафтопроводі Ярославський це ще стоїть. один з 3 найважливіших для Москви нафтопереробних А заводів. не треба по нас переробці працювати. Треба просто закрити їм судоплавство. Все. Об'явити там морську блокаду. До речі, в Балтійському морі це дуже Так. легко зробити. Дуже легко. Про Чорне навіть мовчу. Про Чорному це вже Вже і так Середземне. зробили. Середземне. Зараз Ні, але як танкери в називається? Чорному ходять ще. Ну, дивіться, якщо буде політична воля, ми ж всі розуміємо, що ми воюємо з зв'язаними руками. Так, абсолютно. Да. Якщо і зв'язані вони у нас не тому, що у нас нема волі, а тому, що у нас нема грошей. Ми дуже залежні від партнерів у питанні грошей. Так. Тепер в мене є питання від аудиторії. Да. Я закликаю вас донатити на Русаріс, тому що одразу після питань від аудиторії, їх не так, щоб прямо багато з тих, які я не поставив, ми розіграємо 3 ножа. Тому кидайте 300 гривень або більше. Питання номер 1. Чи вдарять балістикою по Третьяковці і Кремлю? Я не знаю, це ж я цілі обираю. Обирають військові. А якби ви Я могли? б зовсім інші цілі обирав би. Да. Не скажете, які. Та це я ж казав, що там, Ні, ну, експорт. Алмаз Антей, Звізда Стріла Хрунічева, ТРВ, що в них ще там є, Генштаб, Лубянка, звичайно, дуже важливо. А ви впевнені, що Генштаб варто? Я інколи думаю, що вони можуть там бути наші агенти. Ми можемо залишити. Ну тоді там, щось. Лубянку 100% варто, СВР варто, ГРУ варто. ФСБ. Лубянка, ФСБ, Лубянка, да. Да. От я особисто знаєте, в продовження теми розвалу Російської Федерації, ці мерзотники замовили там спробу вбивства мене минулого року і прострелили мені ногу. Мгм. Я їм цього ніколи не пробачу. Я планую пережити Російську Федерацію, 100%. чого зичу так само і вам. Ну, да. Наступне питання. Чи поставлять вони на камеру ракету, щоб ми бачили пику Путіна, коли вона залетить в його бункер? Ну, на той швидкості, на якої ми будемо летіти, неможлива зйомка. Я проти того, щоб летіти в бункер Путіна ракетою, тому що там цей момент. Нам, звичайно, краще Путіна живими треба. Чому досі немає ракети або дрона з назвою «Обломок»? Не знаю. У мене дуже велика кількість пропозицій було назвати якийсь дрон або ракету обломок. Ну, щось якось знаходилися якісь назви кращі. Чи є ймовірність інтеграції майбутніх ракет FP з винищувачами? Який? FP9 можна буде підвішувати під якийсь там літак, типу Міг-31 західний, і робити з нього там, вбирати з FP9 газодинамічні рулі, залишати тільки аеродинамічні поверхності і підвищувати дальність застосування. Так можна буде зробити. І зробити щось типу кінжала? Да, це кінжал, той самий Аеробалістична. Іскандер, тільки першою ступеню виступає Міг-31. Та інший тип запуску. Да. Чи планує компанія вкладатися в українську освіту та науку і який стан нашої науки в галузі ракетобудування з точки зору його бізнесу? Я тоді доповню ще українську освіту, науку і культуру. Так, дивіться, в українську освіту ми дуже не плануємо, ми вже вкладаємось. Ми підписали купу угод з різноманітними закладами вищої і середньої освіти. Втрачаємо достатню кількість грошей на це. Ми спонсори Олімпіади по фізиці, Олімпіади по математиці сказали, що їм не потрібні спонсори, і купи ще інших олімпіад. У нас дійсно біда з технічною освітою, тому ми будуємо спільний лабораторний корпус для всіх київських технічних університетів і вузів. Тобто там буде спільний лабораторний корпус для всіх вузів. Великий, там декілька десятків тисяч метрів квадратних.
Ну, тим паче, що. Так, секунду, а мені тут пишуть, що зі звуком проблема. Пане Олексію. Та нема звука. Політична воля. Так, я перепрошую. О, є. Да, вже є звук. Все ок. Та, перепрошую. Пане Олексію. Ай-яй-яй. Так, наступне питання. Чи планує. Це я спитав. Як ви бачите рішення для потреб власної ППО проти балістики? Чи можливо це виробництво ракет сумісних із Петрітом? Ми це вже, в принципі, обговорили. Або ж виробництво з нуля повністю свого комплексу. Так, ми це обговорили. Чи донатите ви на Русоріз? Да, доначу, і там дуже часто репощу ваші пости в Іксі і сам доначу. Да. Дякую дуже. Чи вдалося вам вийти на виробництво 7 ракет на добу до жовтня 25-го року, як було обіцяно раніше? І чому при такій кількості ракет було тільки одне успішне застосування з початку цього року? Це питання Ну, аудиторії. воно не одне, тільки офіційно їх 3. Я можу казати тільки про те, що було офіційно. Їх 3 офіційно. Успішних це був Воткінськ, це був Капустін Яр, і це був Арсенал Тарапець, чи Тихорецький, я не пам'ятаю, забетоноване укриття для боєприпасів. Я знаю ще одне ураження, але там ракета зачепилася за стовп якийсь перед підприємством. Да, було таке, да. Угу. А чи вдалося вийти на заплановані обсяги Дивіться, ми виробництва? виробляємо стільки, скільки нам замовили. А коли будуть замовлення, дивіться, це дуже великий виріб, це новий виріб для військових. Як ми казали там на своїй прес-конференції наприкінці 25-го року, ми сподіваємося, що ми військові спільно з нами знайдуть тактику застосування. Як ми бачимо, з останніх 3 застосувань ми цю тактику винайшли. Угу. Гуд. Радий це чути. Я сподіваюся, що Орбан програє, Я дуже сподіваюся. бо від цього теж залежить наше фінансування, Да. бо Угорщина зараз блокує. А від цього фінансування залежить в тому числі і скільки ракет полетить на так звану Російську Федерацію, і скільки дронів туди буде летіти, тому що з фінансуванням у нас біда. Бюджету дуже не вистачає грошей, зараз не вистачає на оборонку. Це я можу сказати також і по своїй роботі, тому що зараз там стоїть. Не буду публічно озвучувати, але не вистачає дечого, щоб наростити ліквідацію російських окупантів на лінії бойового зіткнення, щоб вони дохли, скажімо так, з першого разу. От є там одне рішення, і на нього бракує трошки фінансування, тому зичимо Орбану якнайшвидше програти. Тут іще питають в чатику, а чи плануєте ви робити лазерні системи ППО? Так, я не знаю. Я як прикидував, я не знаю, наскільки вони будуть працювати у нашій кліматичній зоні. Чому? Тому що у нас велика вологість, і в нашій кліматичній зоні одним променем не вийде. Треба робити десь там, розподіляти десь 5-6, а то і 10 променів, в залежності від вологості, і всі 10 променів одночасно утримувати одній точці на цілі. Це дуже складне завдання. І дуже багато енергії. Ні, енергії там коштувати буде копійки, а там можна купити генератори по 2,4 МВт. Я думаю, що значно краще це якісь імпульсна, умовно кажучи, микрохвильовий, дуже потужний імпульсний істочник випромінювання. І він буде палити всю електроніку і буде класти всі дрони. І щоб зробити те, що цьому буде протистояти, потрібно буде значно підвисити вартість цих дронів, тому що це буде повне екранування, і у вас там пайка до екрану серви, там цього екрану повинна бути повністю по кругу, щоб там зайвого міліметра не залишити, тому що якщо ви залишите якийсь екран і пропаяєте повністю, туди полізе випромінювання, все одно вам пошкодиться. Тому це, я думаю, там і враховуючи, що в нас є досвід такого обладнання, я думаю, що це таке об'єктове ППО дуже гарне рішення. А за умов того, що у нас велика вологість, ми не зможемо. Ми можемо підсвічувати добре дрони, і то на невеликій відстані, тому що для підсвітки.
для дуже дешевих ракет, тому що там детектор, який летить на лазерну пляму, це нічого не коштує. Це дві матриці, одна, яка захоплює, потім там ми одну вичитаємо з іншої і бачимо там координату цілі. Все. Це можна використовувати, а лазерну зброю ні. Я думаю, так. Дякую. Будемо розігрувати. Ми від початку розмови зібрали 800 тисяч гривень, і це прекрасний результат. Дякую всім, хто допомагав. Дякую всім, хто донатив. Зараз ми визначимо 3 переможців. Моно дає зручні інструменти для цього. А поки проводжу розіграш, поставлю вам останнє на сьогодні питання. Так, секундочку. От зараз багатьом українцям дуже тяжко. Дуже була важка зима. Найважча точно за весь час існування незалежної України. Яка ваша порада була би українцям для того, щоб не падати духом, вистояти далі у цій надзвичайно тяжкій, але я переконаний, війні, яку Україна виграє? Дивіться, потрібно завжди пам'ятати, що ніякі угоди з Росією нічого не варті. На превеликий жаль, як показує історія, ніякі мирні угоди і про саму якусь допомогу з Америкою теж нічого не варті. Саме головне, що коли Росія сюди прийде, крім того, що вона всіх забере і кине на Варшаву, як ви правильно сказали, вона виріже тут мінімум 20%. Це було у 19 сторіччі, у 20-му і навіть у 21-му. У 21-му сторіччі вони зайшли в Ічкерію, порушивши всі Хасавюртовські угоди, і вирізали 25% населення. І це були не бойовики, це були діти, жінки і старіки. 25% ця країна вирізала у 21-му сторіччі, порушив свої зобов'язання, які вони самі на себе взяли. І це буде те саме у нас на території. Голодомор – це приклад. Коли вони з Західної України вивезли там 20%. Теж приклад. Переміщення населення. Переміщення населення, коли навмисно. вони знищили в країнах Балтії 20% населення. Це теж приклад. Це буде. І це 100%. І пам'ятайте, що те, що вони зробили в Бучі, це буде завжди так. І це їх обличчя. Вони по-іншому не можуть. У них є якась вже у них повна моральна деградація. Вони прийдуть, тут будуть не люди, а звіри, і вони будуть до вас так само ставитись, і ви загинете, навіть якщо ви будете їх обожнювати. І там, а вже є багато прикладів, коли вони своїх прихильників вбивали. Так, своїх прихильників вбивали там масово. Тому зараз у нас є унікальна можливість зруйнувати цю імперію. Один раз і назавжди. І вирішити питання власної безпеки. Хай так і буде, амінь. А я вам дякую від себе особисто за те, що ви допомагаєте нашим силам безпеки та оборони втілювати цей план у реальність. Тому що дивитися, як палає Російська Федерація, а зараз це відбувається кожен день. Кожен день Україна завдає масованих повітряних ударів по території противника, і ми почали перевершувати по кількості запущених засобів нашого ворога. Дивитися на те, як горить Російська Федерація, це дуже приємно. Хай вона загорить уся. Дякую вам. Да. Дякую. Слава Україні! Героям слава.